Використовувати HDD-накопичувачі для ПК в системах відеоспостереження – це як бачити на одне око через погану роздільну здатність картинки і пропущені кадри. Але ж саме те, що накопичувачі не встигли записати, може стати найбільшою загрозою для вашого бізнесу. Вашій системі відеоспостереження необхідний вірний помічник. Прошивка Image Perfect у кожному накопичувачі Seagate Skyhawk забезпечує чітке зображення в HD без пропущених кадрів. Ці накопичувачі спеціально створені для інтенсивного запису в системах відеоспостереження у режимі 24/7. Збільшений обсяг кеш-пам'яті дозволяє буферизувати HD-відео з високою деталізацією. Високоефективні алгоритми виправлення помилок і відновлення даних попереджують втрату кадрів навіть під час запису до 64 потоків одночасно. А виправлення помилок у реальному часі попереджує появу завислих кадрів при перегляді записів. Втрата кадрів означає втрату пильності. Прошивка Image Perfect дає вам повну картину. І ви можете вирішити проблему до того, як ситуація вийде з-під контролю. Накопичувачі для систем відеоспостереження Seagate Skyhawk з прошивкою Image Perfect. Гнучкість, надійність, безпека.